Вітаю в ефірі на каналі ТВ5 програма «День тема». Сьогодні говоримо про дитяче виховання. У нас у гостях сімейний психолог Наталя Коновалова. Вітаю. Вітаю вас, Кіра. Пані Наталі, розкажіть, від чого залежить поведінка дітей? Чому вона часто змінюється, особливо ось в дошкільному віці? На це запитання важко відповісти от прям однозначно. Також важливі такі моменти, і хотілося б зазначити, що на дитину впливає як і зовнішнє середовище, так і якісь її внутрішні стани. Але, як показала практика, практичний досвід, що діти порівнюються з поведінкою їх батьків. Тобто собі можна задати таке запитання – а чим схожа поведінка моєї дитини на мою поведінку? Кого вона який досвід про мене вона несе? Тоді це було би чесніше до своєї дитини. Тобто все залежить від виховання батьків або ж все ж таки соціуму? Перший досвід дитина отримує у своїй родині. Це мікросоціум. А з віком вона поширює ці кордони, і тоді на досвід дитини впливає і оточуюче середовище. Але як пройде оцей от перший його досвід, залежить від родини. Тоді дитині буде легше адаптуватись у середовище. А чому дитина стає відстороненою від усього, не цікавиться нічим? Що це може бути? Якщо так відбувається, і в першу чергу думаю, що батьки повинні замислюватись у першу чергу к собі, задавати питання. А чого мене хвилює ця поведінка? Які почуття я відчуваю, коли веде себе так дитина? Які думки, уяви, фантазії я собі так уявляю, що там з дитиною моєю? Можу припустити, що порушується контакт дитини та батька в комунікації, то як причини ми можемо розглянути. Але це таке поширене питання, з яким приходять до мене на консультації батьки. І ми робимо поширену таку роботу і шукаємо зв'язки цією поведінкою з внутрішніми стосунками, які є у самій родині. Це сімейна така ситуація. А чи треба примушувати дитину навчатися, якщо вона взагалі не хоче? Чи можливо їй знайти якісь методи впливу? Навчатися, ще думаю, що також з навчанням пов'язані комп'ютерні захоплення, які бувають цікавіші, ніж навчання в комп'ютерних іграх. Там класні стратегії, щось таке яскраве, захоплююче. Порівні з цими научними технологіями, прогресом, школа по інтересу може йти на задній план. Як тоді зацікавити дитину, коли є цікава комп'ютерна гра, але все ж таки треба вчити математику? Да. Є така штука – час. Дитина, коли мала, вона не контролює себе. Їй класно, вона захоплюється, грається. Для цього є батьки. Оці кордони часу вона сама повинна ставити дитині та поступово, напружно контролювати день у день, щоб така привичка сформувалася в структурі дитини, що ми спочатку робимо уроки, потім як бонус твої улюблені комп'ютерні ігри.
як колеги, та я от рекомендую своїм клієнтам від часу до двох у день. Це ну, досить нормально. Взагалі, чому діти стають неслухняними? Під неслухняністю я би також перечислила да, якісь черти характера, там впертість, капризність, істеричність. Це якісь от прояви, які от дитина може демонструвати. Ну, це все зв'язано з віком та станом у родині. Що там відбувається? Чому дитина таким чином приховує к собі увагу? Це ну, дійсно такий спосіб, він може бути деструктивний, такий, от, як буває, я кажу своїм клієнтам, ну ви такі порядні, да? Ну що це за позор сім'ї такий, да? Стидно за таку дитину, особливо коли це в соціумі, у магазині, десь у якихось публічних містах на показ людям. А ви такі гарні, а вона от така неслухняна. Да? В таких, як я вже відслідила, часто буває, коли батьки починають дергати, да, якийсь там спосіб, разом починають істерити, ну так, по-серйозному, тоді це дійсно асоціально і некрасиво. Да? У такому разі, якими мають бути батьки? Суворими або ж все ж таки дозволяти дитині все? Суворість, вона потрібна, але в межах також границі дитини. Це чіткі якісь фрази, які повинні осікати да, дитину від таких своїх проявів. Також багато не розмовляти, не розказувати йому якісь преамбули, що так плохо і так далі, і так далі. Він не чує в такий момент. В будь-який спосіб вона повинна заспокоїтись, можна відволікти дитину, да? Звернути увагу на якісь зовнішні уваги. Також, що ми можемо пропонувати? Разом позабавитись, можливо, покривляти її. А чи можна карати дитину, коли вона не слухається? Карати треба вчитися. І це і всі ми люди, ми батьками становлення як батька, так і матері проходить часом, да, через помилки, через якийсь от досвід, через якісь зовнішні реагування на родину. І методи у кожній родині можуть бути свої. Хтось поставить у куток, хтось достане лозинку. Але що повинні пам'ятати батьки? Вони в першу чергу повинні свідомо це робити. Це не такий емоційний да, от прям випліск на дитину і все. Батька чи матері немає. Є сувора сущність якась, яка якийсь палач караючий, щось робить, пугає дитину своєю поведінкою. І пугати дитину ну, не треба. А коли ви свідомо наказуєте, ви контролюєте себе, ви поступовий, і все буде добре. І в цей час дитина чує, що її люблять, все одно. А коли батька і матір перетворюються в я б сказала, там, нечто таке, от, тоді страшно. Що ж, дякую вам за відповіді. Я нагадаю, сьогодні ми говорили про дитяче виховання. У нас у гостях була сімейний психолог Наталя Коновалова.